Дивіться зараз у фактах. Ренат Ахметов підняв Донбас на мітинги за мир і проти сепаратизму. Терористи одразу ж пригрозили відібрати в нього заводи. Серед терористичних угруповань Донбасу конфлікт. Так звані міністри ДНР влаштовують розбірки і виводять на вулиці БТРи. Бандити продовжують нападати на силовиків. Верховна Рада ухвалила пільги для мобілізованих і підписала меморандум миру та злагоди. Депутати обіцяють децентралізацію влади, а російській мові – особливий статус. СБУ знайшла у російських передачах 25-й кадр, який зомбує глядача сприймати події, як накажуть. Про методи впливу російських ЗМІ та плани журналістів Live News в Україні дивіться у спеціальному репортажі. Отже, в ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Донбас відгукнувся на заклик олігарха Рената Ахметова, який він оприлюднив сьогодні вночі – вийти на мітинг проти сепаратизму і підтримати мирний Донбас та єдину Україну. Тож сьогодні о півдні всі підприємства та відомства області зупинили свою роботу на 3 години. Також на мітинг за мир та єдність України понад 1000 людей зібралися на Донбас-арені. Автомобілісти підтримали акцію звуками клаксонів. Проте терористи атакували ці машини з битами і палицями. Також бойовики обстріляли вертоліт, який кружляв над центром Донецька. А Рената Ахметова за заклики проти тероризму сепаратисти вирішили покарати економічно. Керівництво псевдодонецької народної республіки оголосило про початок націоналізації в регіоні. Подробиці далі у сюжеті. Донбас повстав проти агресії та залякувань сепаратистів. Сьогодні у півдні загуділи ледь не всі підприємства краю. Металурги, шахтарі, медики полишили свої робочі місця, щоб сказати своє «ні» насильству та безчинству бойовиків, які тероризують мирне населення. Любого нормального чоловіка пугають люди з оружием, які ходять по мирним вулицям і грабять магазини. Звісно, я хочу міра, щоб все це наконец-то закінчилось. Ми з удовольствием підтримуємо цю акцію і будемо її підтримувати, тому що всі ми єдині. Щоб в області, в місті був наведений порядок, щоб люди могли спокійно ходити по місту, працювати. Щоб встановилась нормальна обстановка. До робітників підприємств масово приєдналися і водії, натиснувши на клаксони. Також повсюдно задзвоніли церковні дзвони. Терпець мешканців шахтарського регіону рвався, коли озброєні сепаратисти завадили провести марш миру в Маріуполі. Проти насилля та зброї були готові вийти понад 50 тисяч маріупольців. Та акцію напередодні скасували, аби уникнути кровопролиття, адже терористи заради своїх амбіцій готові жорстоко вбивати мирних людей. А вони, кажуть, вже втомилися жити в постійному страху, виходити на вулиці і бачити бандитів з автоматами. Мені надоело, що діляється в Донецьку. Мені подобається, коли тут у нас ходять бродяги з оружием. Мені це не подобається, я проти цього. Незамірний Донбас. Дати відсіч агресору та вийти на попереджувальні страйки проти людей зі зброєю, закликав земляків бізнесмен Рінат Ахметов. Його, як і більшість донечан, обурюють зухвалість дії сепаратистів. Останньою краплею стало захоплення та зупинка залізниці представниками так званої Донецької Народної Республіки. Вони зупинили серце Донбасу, зазначив Ахметов. А це означає смерть для промислового регіону. Ходить с автоматами по городам Донбасса – это что? Отстаивание прав дончан перед центральной властью? Мародерствовать в городах и захватывать мирных жителей – это что? Борьба за счастье нашего края? Нет. Это борьба против жителей нашего края. Это борьба против Донбасса. Это геноцид Донбасса. На підтримку земляків загудів і стадіон «Донбас-Арена». На марш миру і акцію «Донбас без зброї». Тут зібралося понад 1000 небайдужих людей. Попри те, що на головному вході їх зустрічали чоловіки у камуфляжах та з автоматами, акція пройшла без сутичок. Хочемо жити в мирному місті, мирно ходити по вулицям, не боятися ходити з дітьми по вулицям, не бачити людей з автоматами. Мене привела боротьба за мир во всьому світі і за спокійство моєго краю. Патріотизм привів сюди. Більше нічого.
На реакцію бойовиків самопроголошеної Донецької республіки довго чекати не довелося. Озброєні битками сепаратисти контролювали машини на вулиці, які підтримували акцію «За мирний Донбас». На декого нападали. Крім того, бойовики зі стрілецькою зброєю обстріляли вертоліт, який кружляв над центром шахтарської столиці. Та мирне населення наголошує, мільйони жителів краю з грайці бандитів не залякати. Тому гудки на підтримку миру лунатимуть щодня, поки спокій на Донбасі не відновиться. Ольга Ніколайчик, Ксенія Міляєва. Факти ICTV. У лавах самопроголошеної Донецької республіки розкол. Про це повідомляє видання «Острів». Внутрішній конфлікт виник між прихильниками так званого міністра оборони ДНР Ігоря Стрєлкова і горлівською групіровкою через посади. Сьогодні обидві сторони приїхали на розборки до захопленого управління СБУ у Донецьку. Крім того, новини Донбасу сьогодні пишуть, що уряд терористичної ДНР розвалився. Зокрема, псевдоміністр палива і енергетики Грановський заявляє про складання повноважень через замах ДНР на власність Ахметова. Проте атаки терористів на силовиків тривають. Сьогодні вночі вони напали на наметове містечко українських військових у лісі між Ізюмом та Слов'янськом. Загинула одна людина. Також бандити знову обстріляли з мінометів телевежу під Слов'янськом. Четверо наших вояків поранені. Останні новини далі у сюжеті. Між терористичними бандформуваннями на сході України почалася гризня. Прихильники так званого міністра оборони Ігоря Стрєлкова-Гіркіна і група горлівських сепаратистів не поділили впливу і контролю за блокпостами. Бандити влаштували розбірки у захопленому управлінні СБУ Донеччини, тож рух транспорту навколо перекрили, а на вулиці вигнали ВТРи. Помічений автобус з озброєними злочинцями, магазини навколо припинили торгівлю. Терористи займають позиції на дахах. Також екстремісти перекрили трасу в районі Синуватського поста ДАІ і відправляють назад всі автобуси, що їдуть з боку Горлівки та Єнакієвого. Сьогодні ж українські військові знищили два блокпости в Краматорську. Постраждалих серед армійців і цивільних немає. Чотири наші військові поранені на горі Карачун. Вони охороняли телевежу під Слов'янськом. Їх евакуювали гелікоптерами. За оперативними даними групи «Інформаційний спротив», терористи обстріляли силовиків із мінометів, традиційно з району житлових будинків. Антитерористичної операції, вкотре підкреслює, що дії особового складу АТО спрямовані проти бойовиків. Учасники незаконних збройних формувань мають скласти зброю. В іншому випадку то не буде застосовано весь комплекс заходів для нейтралізації. Невідомі напали і на наметове містечко українських вояків у лісі між Ізюмом і Слов'янськом. Відбувся тригодинний бій. Загинув цивільний, який міг бути або просто провідником нападників, або випадковою жертвою. Один армієць поранений. Злочинці на попередження не реагували, а почали розстрілювати наших військових. Нападники використовували тепловізори і далекоміри, мали снайперські гвинтівки, автомати і гранатомет. І це свідчить, що Росія постачає терористам найкраще своє озброєння. Пізно вночі група бойовиків напала на офіс управління заводу «Трансаміак». Викрали декілька автівок і комп'ютерну техніку. Будинок пошкодили. За кілька годин до цього українські військові поблизу Амвросіївки відбили атаку терористів. Наші не постраждали, натомість бойовики втратили одну людину. Сім із них поранені. Одного вдалося захопити. Також знищено кілька автотерористів. В Артемівську нападники з російською зброєю в руках заявили, що спалять школу, якщо тут відкриється дільниця для проведення виборів президента. Співробітники закладу вшоковані. У Донецьку екстремісти також погрожують спалити виборчу дільницю. Тим часом міський голова заявив, що планує домовлятися з сепаратистами, аби ті дали змогу провести вибори на Донеччині. З 426 виборчих дільниць на 127 робота не організована. Та чиновник запевняє, місцева влада робитиме все, щоб волевиявлення відбулося. Тільки мирний діалог. От з такими меседжами і тезисами обратились профсоюзы и трудовые коллективы для того, чтобы вот изменить или уменьшить противостояние. Сьогодні ж бойовики захопили громадянина Угорщини. Про це повідомили в Угорському центрі боротьби з тероризмом. Чоловік подорожував регіоном на авто. Аби його визволити, до нашої країни виїхала спеціальна група. А в мережі інтернет з'явилося відео, яке свідчить, наскільки жителі Донбасу обурені діями екстремістів. Де жінки буквально відігнали терористів від своїх будинків, погрожуючи закидати озброєних нападників камінням. Убирайтеся сюди, сказала. Хватить провоцировати. Я ж хочу камінням вас закидувати, начну, щоб ви знали. Вон отсюда. Да это вы обдолбанные, понимаешь? Вон из нашего города, вон из нашего района, вон от нашего дома.
Дети в школах не учатся, в садик водить невозможно із-за вас. Нажахані свавіллям бандитів мешканці Краматорська та Слов'янська потребують тимчасового прихистку. За два тижні волонтери із захоплених терористами міст допомогли виїхати сотням громадян. Мы не занимаемся помощью с эвакуацией, потому что не имеем никаких полномочий на это. Мы работаем только по расселению людей. На данный момент предложения поступают из всей Украины. Есть предложения для беременных женщин и детей в возрасте до 5-6 лет с полным пансионным обеспечением проживания в доме малютки в городе Тернополь. На летний период 31 мая по сентябрь принимаются дети от 10 лет и старше в лагеря Тернопільської області. Количество около 100 чоловік. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вкотре закликав міліціонерів Донеччини та Луганщини не виконувати наказів терористів і пройдисвітів. Бо ті, хто піддадуться на провокації, зрадять закону і присязі, відповідатимуть перед українським народом. Ксенія Міляєва, Маргарита Гунько, «Факти», ICTV. Сьогодні на Львівщині прощалися із 5 пілотами, які загинули у Слов'янську. 2 вертольоти, які брали участь в антитерористичній операції, бойовики збили 2 травня. Один під час виконання бойового завдання, інший – при спробі екіпажу забрати поранених. Загинуло 5 вертолітників – Олександр Сабада, Руслан Полохотько, Сергій Руденко, Микола Топчій, Ігор Грішин. Вертолітники неодноразово брали участь у миротворчих місіях у гарячих точках планети. Кожного із них вдома чекали дружини. У кожного були по 1 або 2 малолітніх дітей. Прощання з загиблими відбулося у частині, де вони служили. 3 з них поховають у Бродах, 2 повезуть на батьківщину – на Кіровоградщину та Харківщину. Особливої гіркоти трагедії додає той факт, що технік Ігор Грішин народився саме у Слов'янську, у місті, у якому і загинув. Погибли мої товариші, які дуже много сделали для других стран, для имиджа Украины в других странах, которые предотвратили войну в Конго, если помните, позапрошлом году. Но так получилось, что погибли в нашей стране, защищая нашу Родину. Сьогодні надвечір Верховна Рада прийняла меморандум миру та злагоди. За прийняття цього рішення проголосували 252 народні депутати. Фракції КПУ та «Свободи» не голосували. Головне у документі – децентралізація влади. Спочатку ж його ухвалення затягнулося, бо коаліція і опозиція мали різні думки щодо статусу російської мови. Врешті гарантували їй особливий статус. Також із проекту меморандуму прибрали речення про закріплення позаблокового статусу України. Цей документ має на меті залагодити конфлікт на сході України. А зранку народні обранці полегшили життя мобілізованих до армії. Ухвалили закон, який гарантує збереження робочих місць та зарплат, блокує нарахування штрафів та пені за кредитами та звільняє приватних підприємців від сплати податків. Подробиці з парламенту від нашого кореспондента Василя Саф'янюка. Меморандум про мир та злагоду став головним питанням у парламенті. Його текст депутати узгоджували з самого ранку. І лише на вечірньому засіданні спікер повідомив, таки затвердили. Задля деескалації напруги у деяких регіонах країни Верховна Рада України закликає усіх громадян України простягнути руки один одному, відмовитись від радикальних дій, ненависті, разом повернутися до спільної роботи по захисту, розвитку та розбудові демократичної, суверенної і єдиної України. Але зранку кожен наполягав на своєму. Ми приречені вирішити питання щодо конституційного забезпечення статусу російської мови. В який спосіб це дискусія, але це має відбутись. Ми маємо дати гарантії 20 мільйонам російськомовних наших громадян, що їхнє право на використання рідної мови буде захищено. Та проти цього ударівці і свободівці. Вони переконані, захищати потрібно мови усіх нацменшин, а не лише росіян. Давайте там через кому, будь ласка, внесемо. Забезпечити рівний розвиток всіх мов національних меншин. Тоді це буде Верховна Рада України, в тому числі і кримсько-татарської мови, в тому числі всіх інших. Щоб не порушити хитке порозуміння, Олександр Турчинов оголошує чергову перерву, аби таки домовитися. Нарада пройшла продуктивно. І за меморандум миру та злагоди проголосувало 252 народні депутати без «Свободи» і КПУ.
Тож поруч із конституційним статусом української мови як державної, Верховна Рада забезпечить гарантування особливого статусу російської мови і підтримує мови нацменшин. У меморандумі обіцяють провести конституційну реформу, мета якої – децентралізація влади. Також реформуватимуть судову і правоохоронну систему. Також парламент засуджує протиправне використання зброї та насильства і обіцяє прийняти закон про амністію. Вона поширюватиметься на тих, хто добровільно складе зброю, звільнить захоплені приміщення і хто не вчиняв тяжких злочинів. Не можна вести ніяких переговорів з терористами і сепаратистами, бо з ними що говорити? Хіба про те, як розбудовувати Росію? Вони ж не зацікавлені в тому, щоб будувати Україну. Говорити треба з тими, хто хоче жити в Україні, хто має своє бачення спільно в українській державі. Депутати сьогодні подбали і про мобілізованих. Парламент ухвалив закон, яким зберігає за працівниками їхні робочі місця і середню зарплату. Держава сплачує відсотки за кредитами, а студенти, які захищають вітчизну, повернуться у навчальні заклади. Найбільш суперечливу норму про те, що силовики можуть отримати право вилучати авто будь-якої людини при проведенні воєнних операцій, депутати вилучили. Василь Сафянюк, Євген Задоя, Факти, ICTV. Україна не може забезпечити повноцінну охорону держкордону з Росією. Про це сьогодні заявив виконуючий обов'язки заступника глави адміністрації президента України Андрій Сенченко. Він зазначив, що, зокрема, лише для повноцінної охорони 746 кілометрів кордону в Луганській області потрібні інженерні споруди, більша кількість людей і величезні гроші. А всього цього у держави немає. Сенченко зазначив, що Україна раніше розраховувала на дружні відносини з Росією, але тепер зробить висновки. Також він повідомив, що за останній час через кордон проникає у кілька разів більше бойовиків. А речник українського МЗС Євген Перебийніс сьогодні заявив, що Росія не відвела свої війська від наших кордонів, незважаючи на відповідні заяви президента Володимира Путіна. Остання була зроблена учора. На думку Перебийноса, найвірогідніше, що керівництво Російської Федерації не тільки демонстративно ігнорує норми міжнародного права, а й на найвищому рівні відверто дезінформує все міжнародне співтовариство. Результатом такої політики є те, що довіра до заяв російських лідерів у світі сьогодні знижується до нульової позначки, наголосив речник МЗС України. Отже, ситуація на наших східних кордонах залишається тривожною. Російські війська поряд, через дірки в кордоні прориваються радикали. Проте наші прикордонники, як можуть, намагаються протидіяти сепаратистам. Хоч нерідко це буває на межі смерті. Прикордонну напругу відчула на собі і наш кореспондент Олена Астахова. Замість 12 смуг для проїзду у відомому прикордонному пункті Гоптівка на Харківщині тепер працюють 2-3. Торік з російського та українського боків тут були тягнучки по кількасот метрів. Зараз проїздять 2-3 машини за кілька хвилин. Пасажирний потік складав порядка 10-15 тисяч за добу, то в цьому році це 2-3, ну, максимум 5 тисяч. Громадяни з боку Російської Федерації неохотно перетинають державний кордон. Росіян не пускають, коли ті не можуть підтвердити мету свого перебування в Україні. З початку ескалації конфлікту з території північного сусіда не пустили 3 тисячі людей. Росіяни відповідають тим же. Ось не подолали кордону, аби проїхати на заробітки мешканці західних областей України. Чого зупинили? Просто так. Втім, машини проїздять, але їх обнюхують собаки, натреновані на пошук наркотиків, зброї, валюти. Оглядають автівки і спеціальними приладами. Схованки буває. В цьому році 8 кілограм наркотичної сировини ОБАМ перебуло, виявлено на виїзд з України. Автомобілі з минулого року оприскують дезінфекційною рідиною через епідемію африканської чуми в Росії. Та це не єдина загроза, бо за кілька кілометрів з цих лісів нещодавно піднімалися російські військові вертольоти. Тож тепер поруч викопали протитанковий рів, а на самому пункті – охоронці зі зброєю, мішки з піском та бетонні блоки. Для того, щоб транспортний засіб не набрав велику швидкості і не прорвався через пункт пропуску. Вириті рви протитанкові, там і, знову ж таки, як говорили, їжі стоять. Хміль натягнуто, тобто всі заходи на найбільш ймовірних напрямках руху. Вантажний потік знизився на третину, і перевезені здешевшали, кажуть водії далекобійники. Але настрій у них більше патріотичний. А зачем мені в Росії? Мені у себе вдома добре. Я патріот України, мені не потрібна Росія для того, щоб нормально жити. Харків'яни навідують родичів і підтримують торгівельні зв'язки. Перетинаючи кордон, часто замислюються про відносини України та Росії. Ми у себе вдома, хтось приходить до мене додому і розказують, як мені робити, як
как жить вообще. Это непорядок. Людей нет, пустая граница. Люди из Белгорода боятся приезжать. Их не пускают сюда. На рынке рынок пустой. Барабашов. Це нормальна ситуація. Слобожани намагаються зберегти сім'ї, розкидані по різні боки кордону, але переважно бачать своє майбутнє в Україні. Хочу, як була Україна єдина, так і повинна бути. Ну як, ну створена історія, і зачем це все рушить? Олена Астахова, Олексій Євченко, Факти ICTV. Представники російського телеканалу Life News Олег Сидякін та Марат Сайченко, яких затримала СБУ, зізналися у тому, що до України вони приїхали, щоб супроводжувати терористів і висвітлювати їхню незаконну діяльність. Про це на допитах затримані розповіли слідчим Служби безпеки України. Крім того, СБУ вдалося з'ясувати, що російські телеканали використовують у своїх передачах 25-й кадр. Як відомо, така технологія має інформаційно-психологічний вплив на глядача, і вона заборонена міжнародним законодавством. Крім того, в Росії активно підміняють відео і розповідають басні, посилаючись на, так би мовити, свої джерела. Як робиться російське зомбування, розбирались наші журналісти. Здавалося, після таких повідомлень нас вже не здивуєш. Росія, новини, перший канал. Ведуча трагічно розповідає, сотні тисяч українців в паніці тікають до Росії, а режисери показують українсько-польський кордон. Тільки за останні дві тижні границю перейшли свише 140 тисяч чоловік. А ось інший канал «Росія-1», репортаж Слов'янську. Журналіст говорить про розстріли мирних мешканців. А на екрані відео – дворічної давнини з антитерористичної операції на Північному Кавказі. Від Слов'янська Нацгвардія розстріляла мужчину. Та цинічною підміною понять і відвертою брехнею росіяни не обмежилися. Сьогодні у Службі безпеки заявили, переглянули новини «Росії-24». Російські журналісти пішли далі. Бойовиками правого сектора були фактично зажжені заживо кілька десятків чоловік. Ось матеріал з Одеси. Текст «Бойовики правого сектору спалили заживо людей». На екрані на мить з'являється надпис «Підпал, правий сектор». Ще за кілька секунд інший надпис «Людей вбивали бандерівці». Це відомий 25-й кадр. Технології заборонено застосовувати і в Україні, і в Росії. Але сусідів це не зупиняє, використовують масово. Намагаються у підсвідомість вкласти правий сектор, карателі, Національна гвардія, вбивці. Окружний суд адміністративний міста Києва заборонив, тобто зобов'язав провайдерів тимчасово призупинити ретрансляцію на території України іноземних програм. Я навіть скажу, який це перший канал всемірна сеть, РТР Планета, НТВ Мір. Але деякі, не всі провайдери виконали це рішення. Відключити канали одне, але як покарати порушників у Службі безпеки поки думають. З 25-м кадром досі справи не мали. А от за непрофесійну роботу з деякими російськими журналістами вже розібралися. Заборонили в'їзд в Україну. Зараз виясняють подробиці роботи ще однієї так званої знімальної групи. Затримали під Краматорськом поруч з терористами, з ракетним комплексом. Є така форма роботи у російських спецслужб, як робота під прикриттям. Під прикриттям фактично журналістської діяльності. Абсолютно вони зізналися в тому, що вони в'їхали на територію України не як журналісти, до речі. Вони прикривалися тим, що вони приїхали, до речі, без посвідчень на територію України. На кордоні вони сказали, що мета їхнього візиту – це на якийсь концерт. Фахівці в один голос стверджують, інформаційну війну Росія запланувала кілька років тому, підготувалася серйозно, а тепер наступає на всіх фронтах і не гребує нічим. У 2010 році в Росії була прийнята безпрецедентна державна програма, яка називалася «Інформаційне суспільство 2011-2020 роки». Предусматривала вложення средств общей сумой 40,6 миллиарда долларов. Тому за методи і покарання росіяни не хвилюються. Якщо зловлять на гарячому, в кінці кінців вибачаться. Як от з відео збитими на Кавказі. Мовляв, молоді, неуважні. Буває. Олеся Комарницька та Володимир Михайлов. Факти. ICTV. До президентських виборів залишилося 5 днів. Напередодні увечері завершилась реєстрація міжнародних спостерігачів. Їх цього року приїде в Україну 3 тисячі. Це на 600 менше, ніж на минулих виборах. На яких дільницях вони проводитимуть моніторинг – невідомо. Адже за законодавством експерти не зобов'язані повідомляти Центрвиборчком про свої маршрути.
Однак у ЦВК не радять гостям їхати до Донецької та Луганської областей. В Україні працюватимуть спостерігачі від 19 країн та 19 міжнародних організацій. Лідирує за кількістю експертів Польща. Від неї приїде 61 спостерігач. Менш за всіх відряджає до України Казахстан. Всього двоє експертів. Цього року вперше ані Росія, ані СНД не направили до нас своїх спостерігачів. Были много представителей не только России, но и от СНД. Этот раз СНД тоже не направила к нам наблюдателей. Граждане России есть среди представителей международных организаций. Посольство России таких представлений в Центральную избирательную комиссию не делало. МВС презентувало геоінформаційну систему «Вибори 2014». Відтепер кожен громадянин може контролювати роботу міліції і стан правопорушень у конкретному районі міста або селища. Через електронну інтернет-карту є відкритий доступ до злочинів під час виборчого процесу, які зареєстровані в органах внутрішніх справ України. Тож, якщо ви стали свідком порушення виборчого законодавства і це зафіксували міліціонери, ця інформація перевіряється і наноситься на карту. Після розгляду суду рішення про покарання будуть доступні публічно. Ми хочемо підготувати отчет по итогам виборів, кожного тура виборів. В цьому отчеті указати, які правонарушення були дійсно состоявшиеся і по ним будуть вестись уголовні діла, які ні. Тому що, опять-таки, не завжди те, що громадянин вважає нарушенням закону, таковим являється. Но главное, что теперь это все совершенно открыто, совершенно доступно. Это большой шаг вперед к открытости органов внутренних дел. Через шалений ажіотаж у відділах Державного реєстру перереєстрація виборців для голосування не за місцем прописки була подовжена учора до 12-ї ночі. Тільки за вчорашній день було прийнято 40 тисяч заяв, а обробку інформації держреєстри закінчили тільки сьогодні о 5-й ранку. Всього голосувати не за місцем прописки будуть понад 170 тисяч українців. Серед них опинились і жителі Луганщини та Донеччини, які не визнають самопроголошених східних формувань та хочуть взяти участь у подальшому. Долі України. Мені прийшлося виїхати з Луганська після того, як я попав в плен ночі з 3 на 4, провів там ніч. І стало небезпечно взагалі знаходитися активістом. До Дніпропетровська Олексій вимушено приїхав з родиною, відклав проблеми на потім та спершу отримав право проголосувати не вдома. На Свердлова буде вам удобно в школі 128-й? Жителі Сходу змінювали місця голосування не лише через переїзд. Деяким довелося це робити, тому що дільницю, за якою вони закріплені, захопили терористи. Це майже 1000 донеччан та 500 луганчан. Такі їх заявлення о зміні місця голосування говорить о том, що желаючі проголосувати на території Луганської та Донецької області 25 мая по виборам президента ще є. Наразі дільничні комісії не створено у 6 з 12 округів на Луганщині та 8 з 22 на Донеччині. Та за підрахунками експертів, навіть якщо проголосувати у них буде неможливо, суттєво це не вплине на хід перегонів, адже це максимум 5-7% виборців країни. Навіть якби всі ці виборці Донбасу проголосували б там за когось іншого, а не за лідера перегонів, все одно це вплинуло на друге-третє місце. Але б навряд чи вплинув на перше. Більш ймовірним проведення виборів на Сході зробила Верховна Рада. 15 травня депутати ухвалили зміни до закону про вибори. Поміж іншого, тепер окружкоми з районів, захоплених терористами, можуть перенести у більш безпечні. Так раніше зробили в Краснодоні та Слов'янську, звідки ОВК перебралася до Олександрівки. Це може, звичайно, допомогти під час підрахунку голосів на тих округах, де дільниці створилися, а якимось чином провести голосування, потім вже порахувати в іншому окрузі. Експерти наголошують, ситуація на Сході змінюється щодня та сподіваються, що 25 травня зможе проголосувати максимальна кількість донеччан та луганчан, як і українців в усіх регіонах. Окремо взяті громадяни України в окремо взятій області не можуть шантажувати всю іншу територію України і виставляти якісь умови. На якій кількості виборчих округів голосування не відбудеться, вибори в Україні все одно будуть легітимними. Про це вже знають, здається, всі, навіть діти. Євгенія Овчинникова, Валерія Мальченко, Віктор Зеленков, Денис Синегін. Факти ICTV.
Правоохоронці встановили коло підозрюваних, які викрали керівника Сумського виборчого штабу кандидата у президенти Петра Порошенка. Сергія Лихмана викрали вночі четверо невідомих на автомобілі «Фольксваген». Про це сьогодні заявив сам Петро Порошенко. Він наголосив на ризику, на який наражаються люди, аби вибори в Україні відбулися. Каже, з кожним днем небезпека загострюється, хоча є і приємні новини, які додають оптимізму Україні. Сьогодні жінки в Краматорську розігнали сепаратистів, які збиралися там робити блокпост. Сьогодні, ви знаєте, що відбувається потужний страйк, починаючи з Маріуполя. І ми сподіваємося, що голос людей Донбасу, голос профспілок, голос шахтарів, голос металургів, голос працівників переможе. І це буде сприяти значному розширенню кількості округів виборчих дільниць, які будуть працювати 25 травня в Донецькій і Луганській областях. Україна має бути єдиною, заявила під час круглого столу національностей та конфесій Буковини кандидату президенти Юлія Тимошенко. Вона нагадала про кілька потужних акцій своєї партії, коли молодь та інтелігенція із Донецької та Луганської областей були запрошені на Івано-Франківщину та Львівщину. Тоді східняки повертались додому вже із галицьким акцентом та без забобонів щодо українців зі сходу, із заходу, вибачте. Юлія Тимошенко закликала політиків стояти за Україну намертво і все-таки провести круглий стіл національного єднання у Донецьку. Екс-прем'єрка запевняє, духовенство та політики мають відкинути усі страхи і допомагати людям знаходити спільну мову. Я їм кажу, ну що ви боїтеся їхати в Донецьк? Люди там живуть в такій ситуації, кожного дня діти там живуть. Якщо навіть приїдуть туди, в Донецьк, представники церков, представники влади, громадянського суспільства, політики, навіть сам цей приїзд в Донецьк, саме проведення там круглого столу, це вже буде для них підтримка. Держава має створити сотні тисяч високооплачуваних робочих місць на селі. І така підтримка виведе Україну у лідери в агросекторі. Про це кандидат у президенти України Сергій Тігіпко заявив на Миколаївщині. І зазначив, що для цього потрібно наростити власне виробництво та відмовитися від імпорту. А ще подолати корупцію, максимально здешевити кредити для сільського господарства та збільшити державну допомогу для просування вітчизняної продукції на зовнішні ринки. Також Сергій Тігіпко закликав відроджувати харчову і переробну промисловість. Гроші, які йдуть після переробної промисловості, треба залишати в Україні. І треба робити все для того, щоб додаткова вартість, яка залишається після переробки, була тут. Ми повинні готувати не тільки олію, умовно кажучи, ми повинні готувати все, що стосується сільськогосподарської продукції. Потужне сільське господарство, наука та банки. За умови розвитку цих трьох галузей Україна може стати міцною державою, вважає кандидат у президенти Вадим Рабінович. Чорноземи та великі агрохолдинги приноситимуть мільярдні доходи за користування землею. Іноземці готові вкладати гроші. Потрібні лише чіткі закони, які не змінюватимуться залежно від персони президента або прем'єра, зауважує Рабінович. Він також бачить Україну Швейцарією Східної Європи з невеликою, але боєздатною армією і розвиненими банками, які будуть орієнтовані на чесних клієнтів з країн колишнього радянського табору. Для цього Україні потрібен нейтральний статус. Велике ім'я нашій державі можуть заробити вчені та молодь, заявив кандидат на 12-му з'їзді партії «Центр». Нам нужна силиконова долина. Я бы взял самый как бы падающий регион и создал бы там плацдарм украинской силиконовой долины. У нас же гениальные разработки есть. Валяются вот такими вот такие у Патона в кабинете, вот такие вот папки гениальных вещей, которые не дают людям воплотить в жизнь. Російський прем'єр Дмитро Медведєв в інтерв'ю агентству Bloomberg заявив, що Росія не зобов'язана гарантувати територіальну цілісність Україні, бо, цитую, ніколи не брала на себе ніяких зобов'язань. Тобто Медведєв визнає, що Москва не має виконувати підписаний нею Будапештський меморандум, де вона одна із країн-гарантів суверенітету та безпеки України після відмови Києва від ядерної зброї. Ще Медведєв сьогодні заявив, що наша держава має платити ту ціну за газ, яка вказана у контрактах 2009 року. Знижувати ціну, що сягає майже півтисячі доларів, «Газпром» не хоче. При цьому в Кремлі визнають, що вона немала, а чимало країн ЄС платять менше за нас. Медведєв вимагає, щоб Київ погасив значну частину з 3,5 мільярдів доларів заборгованості за газ і надав графік виплати решти.
А президент Путін сьогодні поїхав у Китай з пропозицією купувати газ за європейськими цінами. Проте Пекін вважає такий російський газ за дорогим і вимагає знижки. Тому переговори про ціну тривають. Лідери Росії та Китаю також закликали усі сторони в Україні розпочати діалог для виходу з кризи. На заяви Медведєва відповів головний український дипломат Андрій Дещиця. Він наголосив, що світова спільнота має нагадати Росії про її зобов'язання гарантувати територіальну цілісність України. Окрім Будапештських угод, про це йдеться, зокрема, у цьогорічній резолюції Генасамблеї ООН, а також у договорі про дружбу і співробітництво між Україною та Росією. А щодо президентських виборів в Україні, Андрій Дещиця у Берліні на зустрічі з міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмайєром визнав, що на сході України через дії сепаратистів голосування може пройти не на всіх дільницях. Але українська влада обіцяє зробити все можливе, щоб охочі проголосувати змогли це зробити. Шестеро людей загинуло і понад 70 постраждали внаслідок зіткнення вантажного та пасажирського потягів у Московській області. У поїзді «Москва-Кишинів» було майже 400 людей. П'ятеро загиблих – молдовани. Особу шостого з'ясовують. Як повідомляє Міністерство з надзвичайних справ Росії, інцидент стався близько 12-ї години дня за київським часом. Попередні причини аварії – поломка осі у вантажному потязі, руйнування колії чи неправильні дії робітників залізниці. Причетність до трагедії українського оператора вантажних вагонів, про яку повідомляли російські інформагентства, офіційно спростували. В Україні через негоду понад 440 населених пунктів у 8 областях на ранок залишилися без світла. Через буревій спрацювала система захисту електромереж. Знеструмлено 66 трансформаторних підстанцій та інші об'єкти. Аварійні бригади продовжують роботи у постраждалих регіонах, лагодять мережі та розчищають завали. Зокрема, у Чернігівській області у Ріпкнинському районі звільняють дорогу. Там уночі буревій повалив дерева, гілки всіяли майже 40 кілометрів траси. А на Сумщині від негоди постраждала жінка. На неї впало дерево на власному подвір'ї. Її госпіталізували. Рятувальники просять українців остерігатися буревіїв. На Львівщині ж, яка постраждала від потопів, продовжують відкачувати воду з підтоплених житлових будинків у Старосамбірському, Самбірському районах та у Дрогобичі. Міністерство соціальної політики підтвердило, що готове хоч зараз виплатити гроші пенсіонерам та соціально незабезпеченим родинам Слов'янська та Краматорська. Однак від учора не робить цього, бо перевозити великі суми грошей у цих регіонах вкрай небезпечно. На сьогодні мешканцям цих двох міст на Донеччині держава не виплатила 5 мільйонів гривень, розказала міністр соціальної політики Людмила Денисова. Тим, хто не може чекати до кращих часів, вона радить писати заяви на отримання грошей у більш спокійних регіонах. Та ми зараз готові виплатити ці гроші. Вони є. Але ситуація така, що сепаратисти, терористи, вони просто бомблять ці броневики і забирають ці кошти. Людей вже вбивають. І тому не можемо ризикувати. Як тільки людина звернеться в іншому місці, він будуть забезпечені всі виплати. Чиновниця також обіцяє, що діти Луганщини і Донеччини влітку зможуть відпочивати разом із батьками. Такий формат організують, аби діти були у безпеці. На канікулах для школярів працюватимуть понад 16 тисяч оздоровчих таборів. А от 122 кримських заклади поки урядовці вважають тимчасово втраченими. Нині розмірковують, куди прилаштувати співробітників Артеку, які хочуть продовжувати працювати в Україні. Скласти іспити зовнішнього незалежного оцінювання хочуть на материку 600 кримчан. Кабінет міністрів радить їм прибути в Україну заздалегідь, адже Росія ускладнить процедуру перетину кордону 1 червня. Про це повідомив віце-прем'єр Олександр Сич. Нині до проведення зовнішнього незалежного оцінювання залучили кілька міністерств та СБУ. Випускники – аби не ризикували життям. Правоохоронці посилено чергуватимуть у самих пунктах складання іспитів та на прилеглих територіях. Також там будуть медики та санепідемстанція. Усі приміщення забезпечать металошукачами. Та для 36 тисяч випускників Донеччини і Луганщини ЗНО перенесуть на другу сесію, тобто з 11 по 27 липня, з міркувань безпеки. Перереєструватись треба на особистій сторінці від завтра і до 5 червня. Абітурієнти Донецької і Луганської областей отримують змогу вибрати, чи проходити зовнішнє оцінювання за місцем проживання, чи пройти його в інших областях України. Ми сподіваємося на те, що до середини липня стабілізація може там
відбутися. Якщо будуть якісь додаткові форс-мажорні обставини, ми передбачаємо ще декілька варіантів, щоб максимально уможливити доступ кожній дитині до можливості отримати вищу освіту. Українцям треба шукати об'єднавчі моменти, разом вирішувати проблеми, які хвилюють усі регіони і людей з будь-якими стрічками на грудях. Таку формулу примирення країни запропонував сьогодні одеським студентам музикант та активний громадський діяч Святослав Вакарчук. Зустріч з молоддю у форматі «Запитання-відповідь» тривала 2,5 години. Музикант одразу попередив, що приїхав спілкуватися, а не агітувати. Найбільше ж Вакарчука хвилює корупція, безвідповідальність політиків та байдужість самих українців. Тому музикант закликав студентів викинути царя з голови, не чекати лідерів чи добрих політиків, а самим брати ініціативу у власні руки. Студенти – це сьогодні в Україні переважна частина суспільства. По-перше, це найбільш патріотично налаштована частина суспільства, незалежно, знову-таки, від політичних поглядів. А по-друге, це молоді, активні, думаючі люди, які не бояться ставити гострі питання, в яких є своє бачення світу, які ще поки що, на щастя, не зашорені побутовими обставинами. Тому дуже треба прислухатись до думки студентів, що я і роблю. Це були головні факти вівторка. У студії працювала Інна Шевченко. Нагадаю, що наступні факти ви зможете побачити завтра рано вранці о 7:45. Ми ж побачимося о 15:45. До побачення.